Відповідь адекватно, ми будемо давати з цього озброєння, яке в нас є, в тому числі і барактарів. Ми не зупиняємося тут, на барактарах тільки. Якщо це буде, треба примінити артилерію, ми примінимо артилерію і решта зброї. Дякую вам. Пасибі, пане генерал-лейтенанте. Роман Цибалюк. Як це виглядає з боку людини, яка приїхала з того боку? Та і знає реакцію башен кремляда і знає на що можуть піти ці люди. Як як ця ситуація виглядає? Ну насправді загострення мені здається, ми дуже багато часу приділяємо висловам російських журналістів. Тут просто треба виходити з одної простої тези, що російські змі це не змі, а російська інформаційна зброя, і вони завжди брешуть. І роздуми на тему «Бомбіть Київ Харків Одесу для того, щоб захищати російськомовних. Вони звучать регулярно впродовж останніх сіми років. І зараз нічого не змінилось. Насправді то, що вони роблять, вони проводять інформаційно психологічну операцію проти українського населення і українського керівництва. Приємно, що на військових це не діє, а на цивільних це діяти може. Вони розповідають, стягують час від часу війська, якісь маневри роблять. Хоча насправді війська підтягнуті до українських кордонів, крім окупованих територій, по, по периметру до Білорусі, включно до кордону з Білорусію. Там навіть були в 2015 році занепокоєння з білоруського боку, коли вони передислокували цілу бригаду. Якщо не помиляюсь, артилерійською, мабуть, пан генерал-лейтенант номер її може сказати. І тоді була відповідь така, що це проти українських. Правосеків, тобто ідея, якраз полягає в тому, що вони шукають казус Беллі, і з огляду на те, що вони люди талановиті, вони завжди знайдуть до чого причепитися, якщо Україна не буде себе захищати. Дивіться, зараз через Старомарівку до цього, через Байрактар завжди є історія. За загиблих дітей і так далі. Вони знайдуть якусь річ за за, за що зачепитись. Тут важливо розуміти, що вони, хоті маршали інформаційних військ, але вони але не ухвалюють військові рішення. І тому, ну це як елемент, тобто комбінація: військовий тиск, там енергетичний тиск, там там. Включить північний потік, два швидесенько, щоб ми там нову війну не розпочали. І я бачу це таким чином. Єдине, я от пану Нестору знову хочу сказати, що коли перераховуються там різноманітні мінські угоди, і там про особливий статус. Бачите, в мінських угодах не зрозуміло не прописано, що мається на увазі під особливим статусом. Так ось. Росіяни хочуть легалізацію окупаційних адміністрацій, які вони називають ДНР і ЛНР. Якщо ви ви ж не на їх боці, тому коли мова йде про особливий статус, то там є такі поняття, як закон про порядок самоврядування. Є такі слова, як децентралізація, і дуже дуже багато речей. І саме головне, от пан Кулеба вже пішов. Він так дуже обережно про політичну частину сказав. Але ми ж виходимо з чого? Послухаємо в даному випадку президента Росії, що він каже, що це частина України. Ну, ми вважаємо і крим частина України. Вони вважають а, по іншому і всі виконання мінських угод. Дуже просте правило: якщо це веде до деокупації українських територій, ну виконуємо. Не треба боятися немністю, ніяких особисто навіть формули Штанмайера Не треба боятися, якщо це призводить зрештою до виходу російського угрупування і повернення туди українського прапору. Наразі таких опцій просто немає, і тому дякуємо нашим військовим і слава ЗСУ, які це все тримають і дозволяють нам тут. Розводити дискусії. Дякую. Yeah, uh... uh, я пані Наталю, хочу підкреслити глибоке розуміння ваше і тенденції під час аналізу цього питання. Я зараз. Uh... Відійду в сторону від сумазбродних заяв командуючого ВСУ щодо е його бажання проїхати з танком по Червоній е площі і Арбату, заяву Арестовича про ракети на Москву. І я зараз е відкидую це осторонь, і я буду зараз говорити мовою президентів України в першу чергу. У мене тут цілий набір документів, я скажу Наталя, я, я готувався до цієї програми, мабуть, як ніколи. Мінський протокол від 5 вересня 2014 року. Мінський меморандум від 19 вересня 2014 року. Мінський комплекс дій від 12 лютого вже 2015 року. Також резолюція. Увага. Резолюція 20. 17 лютого 15 року Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка одобряє комплекс мір по виконанню мінських домовленостей, вітає декларацію президента Російської Федерації, президента України, президента Французької Республіки і канцлера Федеративної Республіки Німеччини в підтримку комплексу дій. А також це все підписувалось Порошенко. Також е, хочу звернути увагу на повний текст домовленостей, в яких ви приймали вже участь, які підписані вже президентом Зеленським, а саме 9 грудня 2019 року. І там в преамбулі говориться наступне. Мінські домовленості, перечислюються всі документи, про які я говорив, продовжують служити основою роботи нормандського формату. І в другому пункті, останній абзац, вони вважають необхідним інкорпорувати формулу Штанмайера в українське законодавство згідно версії, яка була узгоджена аж 4 і трьохсторонній контактній групі і питання Це вже підписав Зеленський. І у мене зараз два базових питання. Пане міністр, не хочу вас ніяк підставити. Якщо вам незручно чи є якась інша стратегія, можете не відповідати. Але я хочу для себе, як людина, яка стояла у фундаменту мінських домовленостей. Я разом з Медведчуком організовував дві перші зустрічі трьохсторонній контактної групи ще в червні 14-го року до. Глобальної катастрофи, і ми могли її уникнути, я дійсно за це вболіваю. Висловлюючи вам максимальну повагу, хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, уявимо ситуацію. Нестор Безпек... Іванович, Безпек... Ну, я ну, ну. я закінчую, пані Наталя. Безпекова частина виконана. Соціально-економічна е, частина виконана, є політична частина. Там є особливий статус. Так як він виписаний в мінських е, у протоколі, меморандуми, комплексі дій. Ви вважаєте, цей статус може бути реалізований так, як він виписаний і підписаний Порошенком? А потім вже в Парижі парафований Зеленським? Ви такий зробили дуже довгий екскурс в мінській домовленості. Вони починаються з одного простого пункту, що потрібно припинити стріляти. Російська Федерація пере... перевертає це все до гори дригом і каже: давайте спочатку політичні виконуйте умови, зокрема про те, що ви кажете, давайте статус, давайте те, давайте се на політичному треку. Але це проблема, про яку ми з вами говоримо. Наші солдати гинуть, продовжують стріляти, і поки не виконана ця базова безпекова вимога, Постановка питання про політичні якісь умови обставини вона є просто передчасною. Я можу лише підтвердити, що мінські домовленості дійсно залишаються базою врегулювання, але вони мають початися з одного припинити стріляти. І була спроба було конкретне досягнення минулого літа, коли було досягнуто перемир'я, воно певний час тривало, і це показує, що в принципі Росія здатна це робити. Але політичної волі рухатися цим треком немає у них. Якщо б вони дійсно хотіли дійти до політичної частини, якщо б це була їхня мета, то вони вже давно припинили стріляти, вивели свої підрозділи і сказали, а тепер політика. А вони все перевертають. Тому ми повернемось до цієї дискусії з вами, коли на Донбасі запанує тиша і припиниться вбивство українських громадян.